8 на Інтері новини, і зараз коротко про найважливіше на цю пору у студії Ольга Сас. Доброго ранку. Ранкові зведення зі сходу країни. Минулої доби там зазнав поранення один український військовий. 5 разів ворог порушив режим тиші. З великокаліберних мінометів і кулеметів атакував опорні пункти об'єднаних сил біля Кримського, а з гранатометів бив неподалік Славного та Новоолександрівки. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено. Крім того, в штабі ООС застерегли про ймовірний збій у роботі пропускних пунктів через ремонт 2 високовольтних ліній поблизу Майорська. Лагодитимуть їх до 24 січня. Новий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак сьогодні вирушить на лінію зіткнення на Донбасі. Про це він повідомив напередодні в рамках свого першого візиту до України на новій посаді. У планах політика – візит до Сєвєродонецька та станиці Луганської в Луганській області. Там Лайчак планує поспілкуватися з місцевим населенням. Напередодні він також заявив, Словаччина зацікавлена в тому, щоб Україна стала безпечною та успішною країною у її міжнародно визнаних кордонах. До Дніпра з передової доправили 3 поранених бійців. Усі вони в опіковому центрі з травмами обличчя та рук. Медики кажуть, хлопці одужують. Мої колеги розкажуть більше. У перший день нового року Олександра санавіацією доправили до Дніпра. Чоловік родом із міста Бахмут, що на Донеччині. У Збройних силах служить за контрактом у 54-й окремій механізованій бригаді. Наприкінці року заступив на наряд у селі Лоскутівка. Каже, в новорічну ніч на місці дислокації бригади сталася пожежа. Загорілося здання. Или прильот був, или я не знаю. Ну, хлопок слышав якийсь, ну, і вогонь потім все, потім мене вже почали витягувати. Ожоги рук, да, і уш, шеї. Там почала, мабуть, плавитися термобільйо, от це, що нам дають, воно приліпло. Лише кілька днів тому Олександра перевели з реанімації до палати. Тут лежать його побратими. 2 привезли 5 та 9 січня. У всіх серйозні опіки. Та вже нині бійці йдуть на одужання. Нам переводять больних, які нуждаються іменно в серйозному ліченні, спеціальних технологіях, которые присущи для центров термической травмы и пластической хирургии. Течение заболевания, опять же, у них благоприятное. Наши раненые обеспечены медикаментами в полном объеме. То есть стандарт лечения выполняется ну, почти на 100%. Відвідувачів у поранених бійців небагато, їхні родини щодня приїздити не можуть, тож підбадьорити військових прийшли дівчата-патрульні. І не з порожніми руками, а з домашніми смаколиками. Дівчата сподіваються, трохи домашньої кухні, борщ та пампушки із салом допоможуть військовим швидше стати на ноги. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Понад 160 тисяч українців занедужало на грип в Україні минулого тижня. Такі цифри наводить Міністерство охорони здоров'я. І хоча там запевняють, що про епідемію не йдеться, у 9 столичних школах вже зупинили навчання. У зимовий період зростає кількість хворих на грип всюди, особливо у школах. Хвороба шириться швидко. Кожен третій, хто контактував з носієм інфекції, може підхопити її. Щоб не захворів, ще більше учнів столичні школи почали закривати на карантин. Дуже стрімко кількість захворівших зростає. Наприклад, за один навчальний тиждень, коли ми вийшли з зимових канікул, кількість захворівших учнів зросла на 10%, з 20 до 32. Тому ми вирішили закрити навчальний заклад. У КМДА підтверджують, хворих справді побільшало. Від початку нового року в Києві зареєстровано майже 14 тисяч інфікованих, половина з яких – діти. Чиновники запевняють, попри стрімке поширення недуги до епідемічного порогу ще далеко. Ситуація динамічна. Це було 5 шкіл, на сьогоднішній день це вже 9, з яких 3 школи закриті повністю. І в 6 навчальних закладах окремі класи закриті на карантин. Я думаю, що загального карантину в місті не буде, тому що такими от локальними діями ми зможемо втримати ситуацію під контролем.
Лікарі підтверджують, епідемії грипу наразі немає. Цього року українці хворіють на грип так само, як і в січні минулого. Медики наголошують, найчастіше до недуги вразливі ті, хто безпосередньо контактує з великою кількістю людей, зокрема й діти. Найчастіше у хворих діагностують грип та кір, тому й радять вчасно робити щеплення. Я не скажу, что в этом году мы имеем какой-то подъем заболеваемости, который бы отличался от предыдущих 2-3 лет. Подвержены заболеваниям дети организованные, то есть посещающие детские дошкольные учреждения и школы. Щоб запобігти поширенню недуги, керівництво шкіл може самостійно визначити, призупиняти навчання чи ні. Але лише в тому разі, якщо відсутні понад 20% учнів. Гліб Гаврилов, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. В Україні розпочалася реєстрація на сертифікацію вчителів молодших класів. За словами міністра освіти та науки Лілії Гриневич, вона складатиметься з 3 етапів. Перший – це електронне портфоліо викладача, другий – експертне спостереження на робочому місці, і на останньому етапі педагог складатиме незалежне зовнішнє тестування. Сертифікація – справа добровільна. Ті, хто її пройдуть, одержать 20% доплати до зарплатні. За словами міністра, документ потрібний, щоб визначити вчителів, які готові розбудовувати нову українську школу. Влада США звинуватила українського хакера та ще кількох осіб у ймовірному зломі бази даних Комісії з цінних паперів. За даними обвинувачення, у 2016 році 27-річний Олександр Єременко з Києва і його спільники зламали корпоративну базу даних «Едгар» через литовський сервер. А після цього поділилися інформацією з мережею трейдерів. Як наслідок, вони продали ці дані та отримали незаконний прибуток у понад 4 мільйони доларів. Мода на білкові продукти дісталася собачого раціону. У Великій Британії почали виготовляти корм із комах. Чи смакує він чотирилапим і чому користь такого харчування? Далі в сюжеті. До мене. Четверо піддослідних песиків з апетитом наминають сухий корм. На вигляд – звичайні кубики з упаковки. Однак вони особливі, адже виготовлені з комах. Точніше, з їхніх личинок. Такий раціон для чотирилапих розробили екоактивісти. Зараз про це говорять усюди. Дедалі більше людей стають екосвідомими. Думаю, такий корм сприятиме збереженню довкілля, а це покращить наше життя. Більшість кормів, представлених на ринку, виготовляють з м'яса. Його виробництво розробники корму вважають шкідливим для планети, оскільки воно потребує значних природних ресурсів. Домашні улюбленці, як показують дослідження, споживають п'яту частину всього м'яса і риби у світі. При цьому собаки залишають удвічі більший вуглецевий слід, ніж автомобілі. Така статистика змусила активістів замислитися над альтернативою. Порівняно з рогатою худобою, нашим личинкам потрібна крихітна ділянка землі. До того ж, це не вимагає великих витрат води. Викиди вуглецю мінімальні, і ніхто не скидає в річку відходи. Новинка вже з'явилася на прилавках британських крамниць. Покупці ще вагаються, чи купувати, з огляду на екзотичність складу цього корму. Проте розробники сподіваються, що чудова оцінка, яку чотирилапі споживачі поставили сухим кубикам, змусить власників змінити своє ставлення. Тож фірма вже розробляє аналогічне меню для котів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Житель Таїланду підкорює соцмережі своїм домашнім улюбленцем. Вдома у 26-річного біолога живе гігантська сколопендра. Чоловік дозволяє велетенській багатоніжці повзати по собі і навіть годує з рук. Проте іншим заводити такого друга не радить. Сколопендри боляче кусаються, і їхня отрута може паралізувати невелику тварину. Винайшов велосипед, зробив бізнес. Підприємець з угандійської столиці Кампали продає бамбукові рами для старих велобайків. Каже, дерев'яні деталі значно дешевші та надійніші за інші замінники. І завдяки чудовій амортизації бездоганні на бездоріжжі. Чоловік виготовляє бамбукові велосипеди на замовлення і продає не лише в Африці, але й у США та Європі. На цьому ми закінчуємо випуск, але я з вами не прощаюся. Побачимося о 9:00.